І знов ножами серце перекраю, Задивлений у ті бускові дні, Де твій портрет висить під пектораллю, Крізь роки посміхаючись мені. Невже я не учора розпрощався з ночами тими в місячній плавбі, Коли коронував тебе на царство, Під ноги вірші стелячи тобі? Згадай ті дні, що при смерку червонім Я дим твого волосся цілував, І плавились мембрани телефонні, Мої тобі доносячи слова. А за вікном світились виногрона, І в кухлі розцвітали колоски, І не пектораль була тобі корона, А дві в обіймах зведені руки.